Угоду між Путіним та самопроголошеною владою Криму сьогодні одностайно затвердила і Рада Федерації, Верхня палата російського парламенту. Вчора аналогічне рішення ухвалила Державна Дума. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив попереду розділення морських акваторій із Україною. І ще одна заява офіційної Москви. Росії варто розірвати харківські угоди і вимагати від України компенсації. Так вважає російський прем'єр Дмитро Медведєв. Він заявив, що Росія через ці угоди недоотримала 11 мільярдів доларів. Я нагадаю, за харківськими угодами чотирирічної давнини Чорноморському флоту Росії продовжили оренду в Криму, а Київ тоді отримав знижку на газ. Ось що сказав Медведєв. Вважаю, що абсолютно правомірно поставити питання про відшкодування цих коштів з бюджету України, що можна зробити в судовому порядку, ґрунтуючись на нормах угоди, яку денонсують. Це, звичайно, жорсткі заходи, але з іншого боку немає документа, але є надісланий нами платіж. І наші українські партнери мають розуміти, що просто так ні за що не платять.